Літо – період відпусток. І коли настається тепла пора року, люди роз'їжджаються по дачах, морях і родичах, і їхні квартири залишаються порожніми. А це означає, що активізуються квартирні злодії. Тож як убезпечити свою домівку від непроханих гостей і знайти все там, де ви це залишили? Цілий рік ми мріємо про відпочинок. Допоки наші думки зайняті відпусткою, то в квартирних злодіїв з'являється робота. За хвилину профі зламає ваш замок, а за 5 знайде гроші й будь-що цінне. При цьому йому навіть не доведеться робити в хаті розгардіяж. А отже, опісля повернення з відпочинку вас чекає прикре розчарування. Тож як їхати з дому та залишитися спокійними за власний дім? Як показує практика, на період літніх відпусток кількість крадіжок квартир, будинків набагато збільшується. Єдиним можливим, а може не єдиним способом уберегтися, значить, самий найкращий спосіб – то встановлення охоронної сигналізації з подальшим підключенням на пульт охорони. І інші методи, які допоможуть громадянам – це пильність, не бути безпечними, не залишати відкритими вікна, двері. Бувають люди, що забувають взагалі закрити, уїдуть на море, а забудуть вікна закрити. Ми дізналися, як саме убезпечують свою домівку мукачівці та чи залишають її зовсім без нагляду, та кому довіряють за неї доглядати. В нас, слава Богу, є кому вдома бути, так що ми її не залишаємо домівку. Та ми не їдемо поки нікуди, так що у нас спокійствие. Так. Та ні, в мене є внуки, слава Богу, то вони там лишаються, або дочка хто-небудь там. А хто має знати? Ну, деколи буває... Сусіди рядом, сусідка, то вона там вчителька, ми з нею контактуємо. То коли вона в'їжджає, то ми дивимося за квартиру, а якщо ми, то вона. Про убезпечування житла потрібно думати не лише під час літнього відпочинку. Окрім крадіжок, є безліч інших небезпечних ситуацій, що можуть статися з вашою оселею в період відсутності господарів. Також правоохоронці радять обладнати домівку охороною та скоротити кількість осіб, які б знали про вашу відсутність. Звичайні елементарні способи – надійні двері, надійні вікна, надійні замки, освітлення, щоб було... Добрі сусіди, які можуть в деяких випадках повідомити і попередити про надзвичайну ситуацію, якусь про якихось підозрілих осіб. Тож, йдучи на відпустку, будьте обережними та обачними. Залишайте домівки зачиненими та пам'ятайте, що злодії у відпустки не ходять.